собі точимо кататися, коли чіпляємо смартфона на цю паличку. І не треба нагинатися. Так і будеш сидіти? Ну, я буду. Пішли. Не хочеш? Ну, я хочу. Летить пес. Пішли, я на вас. Що таке? Ти вже находилась? А чого ти бігла? А ну давай. Підйом. А, все. Да. Ах ти хитре животне. Давай, пішли. Пішли швиденько. То вже пізно. Пізно гуляти вже сьогодні. Просто цікаво. Двори різні, а курка така прям як одна і та ж. Дідіксон, ти що скажеш? А, тебе не було. Ти попередню курку вчора не бачив. Шкода. Виступив би експертом. Да, кінцян. Знайшла печерю, так. Да. Цілі печері. Страшні. Радосі там ще ніхто не поселився. Все порозмивала. Да. Сьогодні пробуємо ракус. Світ очима котика. Да, котик? Що ми тут? Хтось гриз яблука. І воно йому не сподобалося. Мені, мабуть, теж не сподобалося, якби його гриз. Якісь вони підозріліші. Жаба була на тій стороні. Дарма ти її тут шукаєш. Там бляха-муха така калюжа спереду. Я не знаю, що це буде. Качки ганяють. О, у нас тут є прекрасний ракурс. Знайшли позу таку підходящу. Так що і вам дамо подивитися. Кася сама вирішила жаб пошукати. Каже, ти ходив, не знайшов. Ну, давай, стрибай. Стрибай. Плавати ми ще не навчились. Ти що? Фу.
Фу, не треба, ти ж не вилізеш. Туди ти то залізеш? А от звідтіля... Жаб там нема, качок нема, навіть дохлу рибу змила. Все? Все. Діксон, я ж тебе сказав, не жири. Я не знаю, що таке ботулізм, але узнаєш. Тобі дозволяється тільки тухле м'ясо їсти собакам, а не рибу. Да, ти балбес.